На автошляху Н-13 Львів-Самбір-Ужгород підрядна організація завершує чергову ділянку. У селі Малий Березний вже наносять дорожню розмітку. У процесі також встановлення бар'єрів, перильного огородження та дорожніх знаків. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полусков. Окрім цього, відновлення дорожньої інфраструктури активно відбувається і на інших ділянках Н-13 – від Ужгорода до Ужицького перевалу. Деякі з них уже повністю готові. Успішно реалізовуємо у Закарпатті амбітну програму президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Уже зараз ми бачимо результат кропіткої праці. Якісне дорожнє покриття, що відповідає європейським стандартам, зазначив Анатолій Полосков.